Черговий етап реконструкції проспекту будівельників. Від завтра тут розпочнуть знімати старий асфальт та вкладатимуть новий. Через це від вулиці Бахчеванджи до провулка Чорноморського тимчасово перекриють рух транспорту. Роботи триватимуть приблизно місяць. Нині тут вже майже закінчили ремонт тротуарів та замінили бордюри. Общественный транспорт приостановлен на движение полностью от перекрестка улицы Бахчеванджи до переулка Днепропетровского. Весь общественный транспорт будет перенаправлен на параллельный проспект, это проспект Нахимова. Значит, это коснется следующих видов транспорта. Автобусов 18-28, маршрутных такси 101, 111, 154, 154А и 211, и также троллейбусных маршрутов 7 и 8.